Ой, здається, не журюся. Так і ж я не рада. Чогось мені тяжко, важко, на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя. Зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя. А я той цвіт позриваю та сплету віночка, кину його червоного в воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря. Може, буря тебе втопить, чи не збудуть горя? Ой, розбила вінка буря, так аж не втопила, а від нього синя хвиля геть почервоніла. Гірка вода в синім морі, гірко її пити, чом я свою досадоньку не можу втопити.